До того, як потрапити до зоопарку, єнотовидний собака Чарлі був домашньою твариною. Єнотовидні собаки – хижаки, злі та дикуваці. Вони агресивно ставляться до чужаків на своїй території, тому не люблять домашніх тварин і дітей, та й до дорослих ставляться без остраху. Активні тварини здебільшого в сутінках і вночі, а взимку впадають у сон. Тому, коли Чарлі було 3 місяці, господарі вирішили віддати тварину до харківського зоопарку. Там собака знайшов своє кохання – Соню. Як пара вони чудово ладять, перші місяці життя у родині далися в знаки у позитивному плані. Чарлі любить увагу людей і в цілому дружелюбний. Їсть усе – і м'ясо, і овочі, і каші, а на десерт – солодкі фрукти. І з Соною ділиться, і усіляко її оберігає. 21 квітня Чарлі відзначає день народження. Йому 3 роки. У зоопарку кажуть, історія єнотовидного собаки – приклад того, що не кожна тварина може стати домашньою. Тому радять людям відповідальніше ставитися до власних бажань. Артем Листопад, медіагрупа «Об'єктив».